Шановні краяни, нагадую вам про комендантську годину. На дворі потепліло і збільшилося порушення комендантської години. Нагадую вам про відповідальність порушення комендантської години як адміністративне, так і кримінальна відповідальність. За порушення комендантської години будуть вручені повістки і складені адмінпротоколи. Підприємцям міста, нагадую, вимикати свої приміщення і рекламні щити. Не порушуйте світло маскування району, від нього залежить життя близьких. Також нагадую вам, що у всіх ТГ створена варта. Прошу вас з повагою ставитися до вартових і виконувати всі вимоги їхніх. Слава Україні!